Забули у метро парасольку? Загубили на станції рукавички або ж навіть гаманець? Не засмучуйтесь! Повернути власні речі до себе є можливість. Треба звертатись до бюро знахідок метрополітену. Знайти його можна в одному з вестибюлів станції Нивки. Щоправда, зволікати у цій справі не можна, бо за зберігання речей треба заплатити. Кожну добу зберігання 0,2% від мінімальної заробітної плати, плюс 20% ПДВ. На сьогодні це 3 гривні 31 копійка. Кожних півроку ведеться списання речей, створюється комісія, яка робить опис речей, представники налогової інспекції більш коштовні речі забирають на реалізацію, а менш такі, які не являють ніякої цінності, знищуються на утилізації. Розпочався сезон дощів, тому найчастіше можна побачити забуті парасольки. Не поступають і рукавички. Навіть якщо ви загубили гаманець, телефон або ноутбук, його теж можуть повернути. Є ще відповідальні люди, які здають такі знахідки до бюро. Один знайдений планшет, значить, там він не заблокований. І на сторінці була фотографія сторінки ВКонтакті. Саме через сторінку ВКонтакті ми знайшли власника. Пошук власників загублених речей теж входить до обов'язків працівників бюро. Допомагають документи, що були у сумках. Якщо там є, наприклад, у рюкзаку банківська картка, ми теж можемо перезвонити через банк, і банк повідомляє власника, де знаходяться речі. Якщо ви знайшли загублену річ на території метро, в жодному разі не чіпайте її. Натомість зверніться до чергового по станції. Він надасть свою допомогу та зробить все, що потрібно. Усю інформацію про роботу бюро знахідок можна знайти на сайті метрополітену. We'll be right back.